Улюблена сімейна історія. Чарівник країни Оз знову наробила галасу. У Голлівуді вдруге відбулася прем'єра стрічки 1939 року. Тепер вона вийшла в 3D-форматі. Оновлену версію оцінили і знаменитості. Передусім, цей фільм є легендою. Він геніальний. А тепер його можна побачити ще й у 3D. Бути тут для мене велика честь і подарунок. Чарівник країни Оз дуже популярний серед членів моєї родини. Моя сестра є, мабуть, найзатятішим шанувальником цієї історії. У неї є відеозаписи 50-річної, 60-річної давнини, чимало робочого матеріалу з залаштунків знімання. А тепер нам кортить побачити оновлену версію на великому екрані. Прем'єру відвідала й акторка Рут Дучіні. 95-річна виконавиця ролі в першій картині «Чарівник країни Оз» охоче спілкувалася з журналістами на червоній доріжці. Зі 122 манчкінів, жителів країни Оз, я залишилася одна. Сьогодні хотіла б вшанувати пам'ять усіх інших маленьких людей. На честь 75-річчя фільму прем'єру влаштували в IMAX-театрі, який є найбільшим у світі. Оновлений «Чарівник країни Оз» стартує в прокаті 20 вересня.